Конференція зібрала понад 400 учасників з усіх куточків України, які представляли свої напрацювання, досягнення та ділились досвідом. Лікарі, зокрема, відзначили високий рівень професіоналізму дніпровських колег. Це жива презентація, це багато відео, це не суха інформація, це не цифри, не статистика, це приклади, клінічні випадки, виходи з складних ситуацій, питання, відповіді, обговорення там, в кулуарах і тому подобне. Якщо ми будемо розмовляти про хіміотерапію, про менеотерапію, і мені дуже хочеться насамперед відзначити рівень хірургічної майстерності дніпровських хірургів, хірургів-онкологів. Лікарі зауважили, на сьогодні в Україні зареєстровано близько мільйона онкохворих. Однак вітчизняні медики переймаються досвідом закордонних колег і впроваджують нові технології, які роблять лікування та хірургічні втручання більш ефективними. Перший раз ми представляємо окремо хірургічну секцію, на якій будуть освітлені питання дуже складної хірургії поджелудочної залози і питання, в основному, стосуючися розпространених опухолей ободочної кишки. Так, тут все більше впроваджуються малоінвазивні хірургічні втручання. Такі складні втручання, як хірургія печінки або підшлункової залози, це хірургія, яка потребує комплексу, і там, де хірург відіграє тільки десь 40 чи 50% у всьому процесі. Приєдналися до зустрічі й закордонні колеги, зокрема спеціалісти з Німеччини та Білорусі. Наступного року організатори планують залучити ще більше іноземних фахівців. А поки що одним з тих, хто приїхав ділитися досвідом, є Тобіас Кек, провідний спеціаліст в області хірургії. Професор опит більше 1500 операцій на поджелудочній залозі. І ділитися він буде іменно різними советами, трюками, які допоможуть нам розвивати це тут у нас. Лікарі сподіваються, що сьогоднішня зустріч та обмін досвідом дозволять перевести на якісно новий рівень надання допомоги онкохворим. Марія Куреч, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.